Лайнер з російськими туристами, який нещодавно прибув до порту Батумі, належить підсанкційному бізнесмену з РФ, дізналася грузинська телекомпанія «Пірвелі». Кораблем «Асторія Гранде» володіє Дмитро Пурім. Бізнесмен перебуває під українськими санкціями. Він є головою ради директорів товариства «Совфрахт». Компанія займається доставкою вантажів, здійснює морські та річкові перевезення. За даними НАЗК, «Совфрахт» надає матеріальну підтримку діям, що загрожують суверенітету України. У 2016 році на компанію наклали санкції і Сполучені Штати. «Совфрахт» надавав послуги в окупованому Криму. Нагадаю, 27 липня лайнер «Асторія Гранде» прибув до порту Батумі. На борту перебували російські туристи. Це одразу не сподобалося грузинам. Активісти оточили лайнер у бухті, виконали гімн Грузії та розгорнули антиросійські плакати. Грузини згадали окупантам криваві події в Абхазії та серпневу війну 2008-го. Через заворушення лайнер у Грузії не затримався, покинув Батумі на 2 дні раніше графіку. Однак уже завтра судно планує повернутися. Цього разу завітають російські пропагандисти та артисти. Серед них і ті, хто підтримують російську війну в Україні. Російська фехтувальниця Анна Смірнова діяла за вказівкою кремлівських спецслужб. У цьому переконаний міністр Кабінету міністрів України Олег Німчинов. Наголошує, провокація з боку росіянки була свідомою, адже перед змаганнями Україна попередила, що жодних рукостискань не буде. Спецоперація російських спецслужб по тому, щоб не допустити Україну в особі Олі Харлан. Ця пані зробила свідому провокацію після того, як Оля перед змаганням і федерація повідомила, що не буде ніякого рукостискання. Після того, як було запропоновано процедуру, яка була відпрацьована під час ковідних обмежень, коли фехтувальниці віталися кінчиками своїх там шпаг чи рапір. Після цього це було свідомою провокацією. Збірна України на чолі з Ольгою Харлан посіла 4-те місце на чемпіонаті світу з фехтування на шаблях. У боротьбі за бронзу українки поступилися спортсменкам із Кореї з рахунком 32-45. Про це повідомило Суспільне спорт. Цей результат став найкращим для України на чемпіонаті світу з фехтування. Нагадаю, Ольга Харлан була дискваліфікована Міжнародною федерацією фехтування за відмову потиснути руку росіянці Анні Смирновій, яку перемогла із рахунком 15-7. Замість цього Ольга запропонувала стукнутися шаблями, що дозволяє регламент Міжнародної федерації фехтування. Росіянка відмовилася і залишилася на доріжці, вимагаючи дискваліфікації українки через, мовляв, вияв неповаги. Смирновій навіть винесли стілець, бо її протест тривав майже годину. Спочатку Ольгу Харлан допустили у наступний раунд, але потім не дозволили вийти на бій проти болгарки Ілієвої. Тож переможницею автоматично визнали представницю Болгарії. Таке рішення спричинило хвилю обурення серед громадян України, які вважали дії Міжнародної федерації фехтування неприпустимими. У відповідь на дискваліфікацію Ольга Харлан записала відеозвернення, у якому заявила, що Росія тероризує не лише нашу країну та людей, а й спорт. Згодом Міжнародний олімпійський комітет кваліфікував лідерку нашої збірної до участі в Олімпіаді 2024. А Міжнародна федерація фехтування скасувала обов'язкове потискання рук після закінчення поєдинків і дозволила Ользі брати участь у змаганнях. З монумента «Батьківщина-мати» у Києві почали знімати радянський герб. Про це повідомили Міністерство культури та інформаційної політики. На відео видно, як спускають елемент колосків із радянської символіки. До 24 серпня на місці радянського герба має з'явитися тризуб. Ну і продовжуємо відстежувати події неділі. Більше новин вже у наступному випуску рівно о 19:00. Ну а ЕТР 5-го далі продовжить аналітична його частина. Марафон «Незламна країна». За кілька хвилин долучайтеся. Марафон «Незламна країна» триває в етері 5-го, 522-га доба нашого спротиву повномасштабній російській агресії. Будемо відстежувати і аналізувати ключові події
поточного часу. До нас долучається Олексій Гарань, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, професор політології Києво-Могилянської академії. Моє вітання, пане Олексію. Добрий день, пані Яна. Можете додати, що ветеран «П'ятого каналу» з 2003 року. А ще ви моя улюблена ведуча, чогось не запрошуєте останнім часом. Треба виправлятися. Виправляємося, в титри внесемо про ветерана, обов'язково. Пане Олексію, давайте, от, власне, знаю, що ви серед іншого фахівець ще по африканських країнах, а цього тижня відбулася така собі подія у Санкт-Петербурзі. Напевно, кремлівський диктатор розраховував на цю подію в сенсі утримання свого впливу, а от наскільки йому це вдалося, давайте спробуємо з вами проаналізувати. Отже, що, на вашу думку, Путін хотів від цього зібрання, ну і що отримав по факту? Ну, давайте, оскільки я не просто професор, а ще й скромний професор, і завжди наголошую на тому, що кожен мусить бути експертом в своїй сфері, я одразу зізнаюся, що я не є африканістом, так? Але оскільки я займаюся міжнародними відносинами, і оскільки мені за минулий рік довелося об'їхати багато країн так званого глобального півдня в складі делегації українського громадянського суспільства, то дійсно вийшло 3 поїздки в Африку, сумарно 5 країн – Гана, Нігерія, Кенія, Ефіопія і ПАР. От, то ну, тут якби став трошки орієнтуватися. От, хоча на звання африканіста, чесно, не претендую. Країни, бо країни дуже різні, дуже складні, і кожна має свою специфіку. Якщо говорити про те, що очікував Путін, ну, Путін, очевидно, очікував перше. Є два виміри. Є реальний вимір і є вимір іміджево-пропагандистський. Причому цей пропагандистсько-іміджевий рівень, ну, він теж якби розрізняється, так? Тобто, якщо говорити про картинку, так, яку він буде показувати на свою російську аудиторію, яка мало що розуміє в тому, що відбувається, і все сприймає це через російське телебачення, то картинку він отримав. Стоїть Путін і навколо нього 49 представників з африканського континенту. От він каже, я не в ізоляції, я от такий, зі мною всі спілкуються, більше того, я допомагаю Африці, Африка підтримує Росію і так далі, і так далі. Але навіть якщо говорити з іміджової точки зору, то насправді приїхало набагато менше представників, вірніше, лідерів цих країн. Значить, якщо говорити про перший саміт Росія-Африка, який відбувся в 2019 році, то тоді були всі 54 африканські країни, і з них 49 були або президенти, або глави урядів, або прем'єри. Да? Запам'ятаємо цю цифру – 49. В цьому році приїхали, зараз я вам скажу точно, приїхало 49, тобто менше, є країни, які взагалі не приїхали, і ми про них скажемо, але глав країн або урядів було 21. От дві цифри. 45 і 21. Оце насправді є той реальний вплив, який можна виміряти в цифрах. І він набагато зменшився. І зменшився через що? В тому числі і через російську агресію в Україні. Тому що, наприклад, президент Кенії Рута, який, а Кенія – це важковаговик, це лідер серед країн Східної Африки, він прямо сказав, що міжнародні відносини в стані кризи через російську агресію в Україні, він не приїхав. Не приїхали, скажімо, Ліберія, не приїхала Ботсвана, не приїхала Сєра-Леоне. Тобто ось вам країни, які ще кілька країн, отже вони просто взяли і проігнорували.